19 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. Мене звати Юлія Головня. Вітаю вас. Зокрема, у випуску говоритимемо про наступне. У працівників китайської компанії закінчується двотижневий карантин. Житомирянки у Празі презентували виставку «Ми, мами, сильні». Понад 200 робіт декоративно-прикладного мистецтва презентували 8 житомирянок. У 12-ти працівників китайської компанії закінчується двотижневий карантин. Співробітники повернулися до України, аби будувати об'їзну навколо Житомира. І станом на сьогодні симптомів уханського коронавірусу у них не виявили. Детальніше дивіться у сюжеті Аліни Домбровської. Бао Чамбі працює інженером у китайській компанії, яка ремонтує об'їзну дорогу навколо Житомира. Після повернення до України його та ще 11 працівників помістили на карантин. Сьогодні чоловік здоровий і 5 днів тому продовжив працювати. Приїхав 12 лютого, пробув на карантині до 27-го. Зустріли нормально, проблем зі здоров'ям немає, все добре, вийшов, приступив до роботи. Працівник компанії Джамбіго працює на підприємстві вже рік. В Україні йому дуже подобається, тому до Китаю він не поспішає. Я тут вже один рік, додому не повертався. На Новий рік також був в Україні. Вірусу тут немає, тому й не боюсь. Всі працівники, які повернулися після святкування Нового року з Китаю, повністю здорові. Сьогодні карантин закінчується у чоловіка, який приїхав до Житомира 17 лютого, розповіла лікарка підприємства Марина Олександрова. На карантині у нас було 12 чоловік. На карантині в нас було всього 12 чоловік. Та як вони всі приїжджали неодночасно, тому сьогодні закінчується карантин в останнього співробітника. В основному приїжджали люди, які живуть далеко від епіцентру хвороби. Найближча провінція – 600 кілометрів. Інші ще далі. Всі здорові, всі оглянуті. Температура у всіх нормальна, ніяких проявів вірусних хвороб немає. Всі вже почали працювати. І сьогодні ввечері останній чоловік виходить з карантину. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне. Житомир. На Житомирщині розпочали ремонт траси виступовуючи Житомир-Могилів-Подільський. Ремонт проводять на ділянці дороги від Житомира до Черняхова, це 15 кілометрів автотраси. Зараз працівники компанії-підрядника знімають старий шар асфальту в районі села Олівка та демонтують старе огородження дороги. Після цього розпочнуть вкладання двох шарів асфальту. Роботи триватимуть до кінця року. Зараз ми проводимо холодне фрезерування асфальтобетонного покриття, демонтаж залізобетонного огородження. 6 одиниць техніки зараз надалі і 6 робочих. Це 15 кілометрів дороги з міста Житомира до міста Черніхова. На цей рік, відповідно до постанови Кабінету міністрів, номер 36, виділено майже 159 мільйонів гривень. Роботи мають бути завершені відповідно до договору до кінця поточного року. Служба автомобільних доріг має намір ремонтувати і далі цю дорогу. Крім того, ми займаємося підготовкою всієї необхідної документації для проведення робіт, але питання у фінансуванні. Тобто будемо очікувати надходження коштів з будь-яких бюджетів і продовжувати ремонт покриття. Фотовиставку портретів загиблих військовослужбовців житомирянка, які втратили своїх синів під час війни на Донбасі, вперше презентували за кордоном з 22 по 29 лютого у місті Прага. Виставку жінки назвали «Ми, мами, сильні». Житомирянка Лілія Ільницька та Олена Максименко особисто презентували 26 фото. Детальніше – далі. Ця поїздка потрібна і вона повинна бути, щоб бачили, чули, що в нас дійсно є війна. І я там наголосила також, що ми не хочемо війни і треба закінчувати, щоб більше мам не теряли своїх синовій. Ця поїздка мене вразила тим, що люди не байдужі до нашого горя, вони нас підтримують, вони нас зрозуміли і по-дальньому сказали, що це треба робити не тільки в Празі, а по всій Європі. Ми виставляли портрети наших мам з фотографіями хлопців і в українському орнаменті.
українських хустках. Мета цього проєкту – показати в першу чергу, що ми пам'ятаємо про наших хлопців загиблих, про наших мам і що вони продовжують жити. Перший день був виставки в Празі на Майдані, на центральній площі. Трохи був дощ, ми не змогли виставити всі фотографії, дуже сильний вітер був, але все пройшло добре. Дуже багато було провокацій зі сторони російських туристів, тому що це було 23 лютого, це їхнє свято, і вони намірювалися і вибивали мені телефон, і кричали, і ображали, але ми все витримали. Посол нам показував, що не вв'язуйтесь в це. Ну, все пройшло добре, все чудово, добре. Плюс була презентація фільму «Атлантида», де знімався Андрій Римарук, наш розвідник, і після в Центральному кінотеатрі «Атлас» в Празі також була презентація виставки, де чехи просто плакали. Молоді хлопці підходили, обнімали наших мам і стояли і плакали. 20 колосанок, кілька десятків віршів та прозові твори увійшли до трьох нових книжок житомирянки Наталії Остапенко. Вона не професійна письменниця, її творчістю займається лише у вільний час. Подробиці далі у сюжеті. Писати літературні твори Наталія Остапенко розпочала у 14 років. Мріяла стати письменницею, а стала інженером-енергетиком. Видана лірична збірка була перша в 97-му році ще. Багато було публікацій в періодичній пресі. Тоді вийшла книжечка «Терези Вічності», це теж лірика. Вийшли дитячі книжечки у видавництві «Веселка», це «Забавлянки для Іванка, для Оксанки», це теж 2003 рік. І ось зараз зібралися до кубки, скажімо так, все. І видалися три збірки. Це колискові збірка з 20 колискових, «Миколайчики», це така тематична, новорічна. І «Кицин дім», це українська версія нашого такого уже місцевого, скажімо, мюзиклу, який поставлений нашим музично-драматичним театром імені Кочерги. Спочатку пані Наталія писала твори для дорослих. Але одного разу підійшла до мене моя маленька доня і каже: «Мамо, а скільки ти будеш писати для тата? Коли ти нарешті напишеш щось для нас?» Отак появилася перша збірочка «Забавлянки для Іванка та Оксанки». Тоді були сценарії для струмочка, для дитячих садочків, для шкіл. І тоді з'явилися ж і колискові, в той час, як діти ще були маленькі. Вечір прийшов у наш дім, тихо і темно у нім. Шашель во двірку рипить, мишка за пічкою спить. Важко зітхнув хтось разок, мабуть, в кутку павучок. На павучка не зважай, тихо собі засинай, баю, баю, бай. Цю збірочку ми написали в співдружності з Людмилою Войцехівською, викладачем нашого коледжу культури. Наталя Остапенко каже, що з друку готується вийти низка її нових творів. Найближчим часом до друку готується дитяча книжечка, ще одна дитячих віршів, а також роман, який десь протягом місяця, я думаю, у видавництві «Букдрук» уже вийде. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, новини Суспільне, Житомир. Вироби з вовни, полімерної глини, шкіри та багато іншого представили 8 житомирянок. Загалом на виставці «Родина, краса, жінка» майстрині презентували більше 200 робіт декоративно-прикладного мистецтва. На відкритті в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича була і знімальна група Суспільного. Цим я вже займаюся майже 5 років. Це починалось як хобі. Неважко, коли це ти любиш. Нарізаються такі полоски джинсової тканини, скручуються, склеюються, оброблюються і виходять дуже гарні речі. Це таке як творче натхнення. Я представляю таку техніку шиття, яка називається patchwork, робота з клаптиків. Сумки, так, у мене patchwork теж. Така техніка, вона називається атараше. За день зробила оце таке панно. В прихватках я використовувала оці клаптики з свого халатика, з дитячої піжамки, з платячка, рубашки. Мій девіз – робиш, що можеш, тим, що маєш, там, де ти є.
Колись я, якщо бачила, наприклад, десь в магазині, які продавали прикраси зі шкіри, ну, мені завжди хотілося їх купити, чомусь вони мене приваблювали. От. І потім, коли я почала їх уже виготовляти, то я просто від цього отримую задоволення. Картини я трошки малювала, от, а потім також якось в інтернеті побачила картини зі шкіри, мені захотілося спробувати. Я не працюю для того, щоб там виставляти їх десь чи продавати. Я дуже багато роздарюю. От в мене всі мої друзі, всі мої там знайомі, які я дуже багато дарую. Більше 200 виробів представили майстрині на виставці. Це, зокрема, прикраси із джинсу, картини із шкіри, вироби із поліамерної глини, вишивку стрічками, жіночі сумки, інтер'єрні ляльки та одяг із вовни. Мета цієї виставки – це залучення якомога більше спільноти до тої краси, яку творять наші майстрині. Наша виставка вона присвячена жіночності, красоті, розквітленню природи. У виставці бере участь 8 майстринь. Кожен майстер представляє ту техніку декоративно-прикладного мистецтва, в якій він працює. Творити – це не складно, якщо ти це любиш. В рамках цього заходу будуть проведені для всіх бажаючих майстер-класи з усіх представлених технік. Мені дуже всього сподобалась вишивка хрестиком. Взагалі ця виставка вона дуже надихає щось творити, якось себе шукати. Мені подобаються ці вироби. Я жінка, знаєте, цікавлюсь жіночим одягом. Я шию сама трохи. Дуже оригінально, дуже гарно. Виставка триватиме до 15 березня. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Житомир. У Житомирі триває фінал Кубка чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд сезону 2019-2020. Станом на цю годину житомирська волейбольна команда «Житичі» перемагає команду з Полтавщини з рахунком 2-0. Про результати перебіг цієї гри дивіться у сюжеті Сергія Богінського. Це фрагменти гри за третє місце. Команда «Барком» Кажани зі Львова у помаранчево-чорній формі, а суперники з Чернігова команда «Буревісник» у біло-синій. Львів'яни виграли цю зустріч з рахунком 3-0. Задоволені, можливо, сьогоднішньою грою, а результатом незадоволені. Ну, тому що ми стали треті, а потрібно було здавати першому. Це перший раз, коли я за свою волейбольну кар'єру, ну, коли грав в Суперлізі, не попав у фінал. Житичі грали так, як ми очікували, але ми не справилися з тим, ну, з їхньою грою, скажімо так. Хлопці молоді, не можуть на даний момент справлятися з таким емоційним стресом, який був вчора. Тому так і зіграли. Впливала вчорашня гра, вона була заважка, перше за все морально. Морально хлопці дуже розчарувалися, що не змогли виграти. Сьогодні було морально дуже важко настроїтись проти такого сильного суперника, як «Барком» Кажани. Я вважаю, що для нас вже досягнення, що ми попали у фінал чотирьох. Це для «Буревіснику», ну, добре. А це фрагменти фінальної гри між командою «Житичі» з Житомира та «Решетилівки» з Полтавської області, яка відбувається зараз. За іграми спостерігають понад 5000 вболівальників. Рівень гри дуже високий. Я скажу, навіть по вчорашньому ігровому дню, коли зустрічалися команди Чернігова і команда Решетилівки, команда Житомира і команда Львова. Всі вболівальники отримали масу задоволення, тому що, ну, такого рівня гри ми в Житомирі ще не бачили. Сьогодні ми сподіваємось і ми налаштовані тільки, що кубок буде наш. Це історична така подія для Житомира. Перша команда міста Житомира бере участь в фіналі, фінальній четвірці, фіналі чотирьох. І ясно, що ми всі сподіваємось лише на перемогу нашої рідної команди «Житичі». Сергій Багінський, Сергій Кобилянський, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному. Житомир. Результати фінальної гри дивіться у наступних випусках новин. А на цю годину це все. За новими подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків.
За інформацією синоптиків, завтра, 3 березня, у Житомирі та області буде хмарно. Вітер південний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 3 до 4 градусів з позначкою плюс. Вдень від 9 до 12 градусів вище нуля. У Житомирі вночі очікується від 4 до 5 градусів тепла. Вдень від 9 до 14 градусів вище нуля.